чим відрізняється економіст, який навчається, нехай в інституті економіки і менеджменту, і, скажімо, конструктора, технолога, програміста, який навчається в інших інститутах? Він відрізняється тим, що обов'язково отримані знання, знання теоретичного, методичного, методологічного характеру, треба закріпляти на практиці. Обов'язково. Ця гра дає можливість того, що ви набули в стінах нашого університету, Інституту економіки і менеджменту, закріпити у вигляді розрахунків, обґрунтувань, проєктів, а потім доказувати, боротися і врешті-решт перемагати. Нехай переможуть всі, які сьогодні присутні, які приймають участь в цій грі. Для вас це ще й можливість зазирнути у своє завтра, у свою майбутню роботу, спершу зробити якісь такі конкретні проекти і забрати з собою ці добрі враження і знання, які ви сьогодні набудете. This game is the first championship you will play. Today you will learn what it is to run a company. Today you will learn that nothing is about money alone. It's about how you work together, how you share your knowledge, and also how you use your instincts, and also use your brain.